Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Андрій Федір «Голоса душі» в рамках мого проєкту «Як живуть українці за кордоном». У мене 12 чи 13 ефір. Катерина, я вас вітаю. І дякую вам. Дякую вам за те, що ви погодились зі мною поговорити, поспілкуватися, тому що деякі диванні експерти, а є такі, рахують, що ті українці, які втекли, рятуючи своє життя, я так думаю, що в першу чергу не тільки своє життя, а життя своїх дітей, з певних причин вони виїхали з України з початком повномасштабної війни російської мерзоти проти України, тому люди виїжджали з України. Я вас вітаю, ви в Німеччині, до Німеччини ми ще доберемось, але саме перше питання і ось ще що, саме головне. Мене цікавлять пересічні громадяни України, мене не цікавлять селебриті, публічні люди, зірки, прості люди, які живуть, інколи, вибачте, виживають за кордоном. Де вас застала війна, Катерина, де ви були і як швидко було прийнято рішення виїжджати з України? Вітаю всіх, дякую за запрошення. Війна нас застала на Київщині, ми проживаємо на Київщині, в прекрасному, славному місті Бровари. Є таке. Так, да. І війна нас застала саме там. Я, чесно кажучи, її би проспала, в мене дуже міцний сон, а у мого чоловіка трошки не такий гарний, як у мене. Він мене розбудив о 4-й ранку з питанням: «Катя, послухай, здається, почалося». Я не встигла дійти до дверей, щоб почути, так справді почалося або ні, і почула вибухи. Я зразу побігла в кімнату до дитини, бо я знаю, що це була невідомість. Це було дуже страшно, це був шок і це була невідомість. Але я перше, що зробила на автоматі, я скинула ковдру на підлогу, поклала її під ліжечко, поклала дитину свою і накрила її голову і собою її накрила, тому що я не знала, це летить прямо до нас, у наш двір, у наш будинок, летітимучи шибки, летітимучи кірпичі зі стін, тому перша моя дія була така. Потім протягом, мабуть, години, можливо, півгодини, у нас уже була вся рідня мого чоловіка, його сестра, зять, двоє дітей, і ми за лічені секунди опинилися всі у підвалі. До речі, я коли познайомилася з чоловіком, почала з ним жити, у нього у кухні є така, так раніше будували, що підвал знаходиться саме в кухні. І коли ми знайомилися з цим будинком ще років 14 тому назад, я побачила це приміщення підвальне і подумала, якщо буде війна, воно врятує нам життя. Я не знаю, чому я так подумала, але, на жаль, так і сталося. Зустріли ми, на жаль, війну у нашому підвальчику. За 11 днів ми дуже гарно його облаштували на будь-який випадок. Накануні ми змінили матрас на велике двохспальне ліжко, і він якимось чином ще не опинився на смітнику, або у нас в домі. Захід у цей підвальчик, мабуть, півметра на півметра. Я не знаю, яким чином, але, мабуть, за секунду ми з моєю племінницею засунули цей величезний матрас в невпіхуєму дирочку цю маленьку, цього льоха. І, собственно, на цьому нашому матрасі нас... Я зараз скажу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, близько 10 людей жили, близько 11-10 днів. Ви прожили 10 чи 11 днів, і коли було прийнято рішення виїжджати? Коли було прийнято рішення, спочатку я ні в яку не хотіла виїжджати, тому що мені якось було безпечніше, не дивлячись на те, що ми чули ці вибухи, там десь, куди я могла поїхати, була... непевність, я не розуміла, що там. Тут, хоч я розумію, я поруч з чоловіком, я у своєму домі, мені якось здавалося, що це безпечніше. Але в один непрекрасний вечір, коли ми лягали спати, я не дозволяла дитині знімати куртку, не дозволяла знімати чобітки. Якщо вона виходила наверх у хату, вона мала знати, де обов'язково стоять її чобітки, лежить її курточка, бо раптом що, раптом вибухи, раптом завалюються наші стіни, ми маємо тікати. І ми були готові до усього. І в одну непрекрасну ніч, коли ми в
куртках, в чобітках засинали. Я її пригортала, і ми спілкувалися, чути вибухи. І вона мене спитала: «Мамочка, це не останнє, о чому ми з тобою говоримо? А ми завтра проснемося ще?» Ну і ці слова змусили нас з чоловіком прийняти рішення, що треба нам, мабуть, дитину вивозити. Тому що обидва ми не певні, чи ми можемо відповісти, будучи в Україні, на її слова, чи ми завтра прокинемося, і чи це не останнє, про що ми говоримо. І на наступний день ми виїхали, можна сказати, в нікуди, але потім у нас вже сформувався наш маршрут. То був березень, які числа березня? Ми виїхали 5 березня. Угу. До 5 березня ми були вдома. Ще на мене повпливали слова чоловіка. Справа в тому, що сусідні села вже були окуповані. Там вже були рашисти. І як до нас не дійшли? Ну, чудом. І чоловік мені сказав, що ти розумієш, у вас так багато жінок у нас вдома. Якщо до нас дійдуть і прийдуть рашисти до нас додому, то першим я загину, бо я вас захищатиму. Ну, ці слова дитини, чоловіка змусили все ж таки нас виїхати. Нас, ну, як сказати, не запросив, а нам руку допомоги протягнув знайомий, близький друг мого чоловіка, він з Закарпаття. Він сказав, що «Женя, у вас так там небезпечно, нехай твоя жінка, дитина, там, сестра, твої близькі, яких ти хочеш вивезти, нехай приїздять до нас. Я їх поселю, я їм забезпечу безпеку, нехай їдуть». Ну, ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, як ми туди доїдемо, але прийняли. Ви на автівці виїжджали? Ні, в мене є автівка, але, знову ж таки, така невідомість. Це зараз ми знаємо, де відбувається, в яких локаціях. Дуже зараз налагоджена система в месенджерах різноманітних повідомлень. В той час я навіть не чула сирену. І я не знала, що за моїм маршрутом, яким я маю слідувати, що мене чекає в тому чи іншому місті. І ми їхали, у нас була група 11 людей, ми до вокзалу доїхали на електричці. Це також було дуже боляче, коли ми чекали електричку, ми чули вибухи, ми під їх звук сідали на цю електричку, ну ми їхали в невідомість, а чоловік залишався так само у небезпечній ситуації. Це було, ну, я не знала, чи ми коли-небудь ще зустрінемося. Ви доїжджаєте до головного? Ми доїхали до головного вокзалу, і не можна було скеруватися розкладом потягів. Потяги приходили хаотично. Відходили хаотично. Ми, мабуть, пропустили потягів 5, тому що ми до одного потягу підійшли, там навіть не відкрили двері, бо він був повністю забитий людьми, які також. Страшне творилося там на вокзалі. Діти маленькі, діти старші, жінки. Було так, що люди біжать на потяг, щоб встигнути. Мама несе маленьку дитину, вона так бігла, що спіткнулася і впала разом з цією дитиною. І таке жахіття було на кожному кроці. Там десь чобіток дитячий валявся на коліях, десь хтось залишив свою коляску, тому що вона просто би не влізла в цей потяг. І ми з п'ятої спроби все ж таки якось потрапили, дуже було багато людей в купе, яке розраховано на, ну, плацкарт, яке розраховано на 6, нас було 17 людей. Тобто у кожного з нас було тільки місце, на якому він сидить, без можливості якось порухатися чи якось навіть встати, тому що дуже було багато людей. Ну, звісно, ми не брали з собою речі, я розуміла, що буде це... буде страшно, буде складно і буде непрактично, якщо в мене хоча б буде валіза. Тому в мене був просто маленький рюкзак зі всім необхідним, а рюкзак тому, що в мене мають бути дві вільні руки для того, щоб я могла захистити свою дитину від натовпу. І такий був в мене пальто-ковдра для того, що я... Ви рухалися у бік Західної України? Так. І у Львів? Сам Львів? Ні, ми доїхали до Ужгороду, і там нас зустрів знайомий мого чоловіка. Він нас зустрів, і він надав нам безкоштовно своє житло.
Але то квартирка була дуже маленька. Він запропонував чотирьом із нас, що двоїх він може поселити в квартиру до свого брата, і двоїх зможе поселити до свого кума. Катерина, вибачте, що я вас переб'ю зараз. Щоб ви розуміли, в мене були співрозмовники, які їхали у Львів стоячи 11 годин, не маючи навіть можливості присісти. Я розумію. На мені була моя дитина, а чого я сказала про пальто, ковдру, я розуміла, що ми можемо навіть в проході, а може навіть у тамбурі з нею. І для того, щоб я могла хоч якось присісти з нею, тому я розуміла, що може бути усяке, але добре, що хоч було де сісти. Ну от коли ми опинилися в цій маленькій квартирці... Почекайте, можна я спитаю вас, ви, коли ви виїхали, ви розумієте, що вибухи, ви не чуєте, ракети не літають, ви трохи видихнули? Ви сподівалися на якийсь час, що війна закінчиться, що це ненадовго? Ні, спочатку ні. Я думала, що перші дні це був паніка і страх, потім якась агресія, а потім вже була така апатія, коли ми ще були в Україні, ми навіть по звуку розуміли, що то за обладнання їде або летить, і ми вже це розуміли. І було не страшно, що воно летить, ми бачили, як падав літак. Поїзд так само був не... Він, ну, як вам вже, мабуть, розповідали ваші співрозмовники, він їхав в абсолютній темряві, не можна було включити світло, і це також він пригальмовував, не можна було включати, ви просили не включати мобільні телефони в темряві. Але ви доїхали до Ужгорода, алілуя, там ви в квартирці. Ви там чекали закінчення війни, чи ви, у вас ні, був план? Ні, ми не чекали, якраз я була тою людиною, яка пішла, ну... жити в сім'ю до незнайомої мені людини, щоб розгрузити обстановку в той маленькій квартирці. І, ну, як я кажу, мабуть, випадковості не буває, це псевдонім, під яким творить Господь. Ті люди, які були мені незнайомими, стали врешті дуже мені рідними людьми. Дуже рідними, дуже близькими, я дуже їм вдячна. Вони мене прийняли, причому вони не поселили нас в якійсь кімнаті і сказали, що ви можете користуватися тим чи іншим в нашому будинку. Ми з першого ж вечора жили як одна сім'я. Тобто ми разом... Ви можете сказати, що в той момент у українців була така особлива, дуже потужна єдність? Дуже. Мене ж мороз по шкірі. На жаль, зараз трохи інша ситуація, особливо тут в Україні. Але ми будемо говорити тільки про вас, тільки про вашу ситуацію. І основні тези я б хотів вас почути від вас, коли ви вже доберетесь до Німеччини, і як вам там живеться, розумієте, українці за кордоном. Я розумію, чому саме ви розказуєте дорогу до кордону, той шлях. Та ви запитали, як я там опинилася? То капець, я думаю, що але це Німеччина було, могли цим знімати. Німеччина не була моєю ціллю. Я хотіла перечекати, я думала, що це 2 місяці, потім 2 місяці, ну ви знаєте, звідки це взялося. Так. Кожні 2 місяці я сподівалася, що закінчиться війна і повернуся додому. Я навіть не розглядала за кордон. І потім, коли вже я зібралася їхати додому в Україну, зателефонували мої батьки і сказали, ми тебе благаємо. Є повідомлення, що в Білорусі дуже багато військових, може бути знову напад, ми благаємо тебе, їдь з Настею далі, ми не зможемо, ми все витримаємо, але якщо ти будеш не тут, якщо ти будеш за кордоном, ти будеш в безпеці разом з дитиною. І це було дуже спонтанне рішення, розглядала 2 країни, Ірландію і Німеччину. В Німеччині мої близькі друзі, в Німеччині проживає вже багато років моя хрещена. Угу. Я обрала Німеччину, спонтанно ми прийняли таке рішення і уїхали. Дорога була дуже складна, надзвичайно складна, оскільки я їхала в червні, і це був якраз той час, коли волонтери перестали допомагати людям на вокзалі, перестали допомагати з білетами, з напрямками. Я була сама собі предоставлена. Я, валіза, дитина, собака, декілька рюкзаків. Я ще не була знайома з системою в Європі, як
дивитися свій трафік, як можна знайти білет на поїзд, як взагалі зрозуміти, який потяг тобі потрібен. І це була адська мандрівка, яка, слава Богу, для мене завершилася, коли мене зустріли вже тут мої близькі люди. А як ви перетинали кордон? Чи були якісь бюрократичні моменти? Як поводили себе українці? Як зустрічали вас та країна через кордон? З Польщею ви, так? Ні, зі Словакією. Я жила в місті Великому Березі. Через Словакію, так? Да. І прикордонники, поведінка прикордонників. І були там намети, були якісь комунікації, як словаки зустрічали? Ну, з української сторони все було, в принципі, нормально. Словаки організували трансфер від кордону до намету. І я була дуже вражена, бо це були єдині волонтери, які були на моєму шляху. Вони запропонували нам теплу їжу, напої. Ми побули декілька годин у них в наметі. І потім нам організували трансфер. Зробили такий маленький мікроавтобус. Були ми з дитиною і ще одна пара молодих людей. І вони відвезли нас на вокзал, купили нам білети до Праги. І відправили. І далі, і це була остання допомога в дорозі, яку я отримала в Празі, в Берліні. Далі з Праги я поїхала до Берліну. І з Берліну вже доїхала до того міста, де я живу. Жодних волонтерів не було на моєму. Ваше місто, це біля... Я живу в Нордрейн-Вестфалії, це на заході Німеччини. Ми межуємо з Нідерландами, з Бельгією. Ось я живу в маленькому місті, ну можна сказати, маленькому Гельсенкірхен. Це поряд з Еслом, недалеко від Дюссельдорфа. Так, у цій землі. Ви опинились в Німеччині по запрошенню, друзі, гості, друзі, родичі, хто вас запросив? Це було таке усне запрошення, мені сказали приїзди. Тут вже з початку війни були мої інші близькі друзі, друзі моєї родини. Ну і моя хрещена, яка тут давно вже проживає, вона мене, власне, і зустріла, допомогла мені житлом. Я не жила в таборах, тому що в той час, поки я їхала, мені оперативно знайшли вже житло, і воно мене чекало, ця квартирка. Що потрібно було зробити, коли ви туди приїхали, зрозуміло, через деякий час? Є правила проживання в Європі, це отримувати відповідний статус, я так розумію. Ну так, так. Мені все допомагала робити моя хрещена. Я зараз дивуюся, як люди, які без жодної допомоги, без підтримки могли пройти весь цей шлях. Це адський шлях, насправді. Тому що дуже багато організацій, дуже велика бюрократія. Я от абсолютно точно можу сказати, я приїхала в червні, тільки, мабуть, в жовтні я могла сказати, я завершила всю свою реєстрацію, більше я не йду на жодний термін по там з відбитками пальців, по прописці, по страховці, по іншим питанням. Який статус надавали німці і що той статус вам давав? І чи була допомога якась від німецької влади? Ну так, вона і зараз є. Статус, ми тут знаходимося по 24-му параграфу, ми біженці під захистом, з правом працювати. Ми можемо з першого дня нашого знаходження в Німеччині вже працювати. На відміну від інших співмешканців, які також біженці тут в Германії. Ви вивчили мову? Ну так. Бо від того залежить і робота, як ти знаєш мову, так? Так, я от нещодавно здала іспит. Як зустрілись вас німці спочатку, коли ви приїхали? І от пройшов деякий певний час, відрізок часу, 2 роки відношення німців тоді, коли ви тільки приїхали, і зараз воно відрізняється? Ну, в мене немає таких яскравих вражень. Я приїхала не тоді, коли була перша хвиля. От перші українці, коли приїжджали, вони можуть сказати, що були якісь зміни. Я приїхала, коли вже дуже багато біженців було. І, в принципі, за весь цей час відношення рівне. Німці є різні. Є ті, які дуже незадоволені тим, що ми тут знаходимося. Вони постійно намагаються сказати, що ось ви тут живете за наші податки, за наші кошти ви живете. Хоча... Серйозно? Так, хоча є біженці. А тільки не говоріть мені, що ще й дітей булять, ні? Такого нема там?
Дітей булять, але не німецькі діти. Є складна ситуація з навчанням в школах, тому що діти наші не зразу можуть навчатися в звичайних німецьких класах, вони мають пройти інтеграційні класи через те, що вони не знають мови. І в інтеграційних класах дітям більше приділяють мовному питанню. Вони там вчаться разом з різними дітьми з різних країн. І ось з цими дітьми є деякі проблеми. Культурні, поведінкові. А з німецькими дітьми я б не сказала, що є якийсь булінг. Але в Німеччині там дуже багато росіян. Так? Якщо чесно, мені здається, то в нашому регіоні більше сірійців, чим росіян. Сірійців, румунів. Дуже мало росіян, які відверто висказують свою позицію, що вони з Росії, а ми от тут понаїхали. Все ж таки, я більше зустрічала таких росіян, які навіть приховують те, що вони росіяни. Вони розуміють цей негатив, який вони викликають у всьому світу тим, що скоїлося. Ви приїхали, отримали статус, ви розібралися з медициною, діти, які, ну, ви вже, є у вас розуміння того, що діти там, вони будуть ходити в школу, і ви розумієте, що війна це надовго, і вам треба влаштовуватись на роботу, так, щось робити. Як це так. У вас відбувалося? Я не змогла і не можу працювати за спеціальністю, я маркетолог. Але для того, щоб працювати за професією, мені потрібно високий рівень знання німецької мови. Такий елементарний рівень недостатній для того, щоб працювати по професії. І це, на жаль, багато хто з цим стикається. Люди, які мають дуже гарні професійні інтелектуальні навички, вони вимушені працювати на низькокваліфікованій роботі за найменші гроші за годину, тому через мовний бар'єр. Через мовний бар'єр або, наприклад, через те, що дуже довга процедура підтвердження свого диплому. Наприклад, лікар для того, щоб працювати на тій позиції, на якій він працював, ну, в тому статусі, в якому він працював в Україні, мабуть, років 5-6 знадобиться для того, щоб пройти весь цей складний час, весь цей складний етап для того, щоб працювати за свою професію на тому рівні, який він мав, наприклад, в Україні. Вчителям дуже складно тут стати, тому що дуже багато етапів визнання дипломів, аусбілдунга і прочого. Я дуже уважно вас слухав, ви говорили про собаку. Да. Собака. Потрібно ж і там, і чіпи, і якісь там, і на чіп потрібен був. Розкажи. Так, чіп потрібен був лише для виїзду. Ну і так, і гарно, що він тут є, коли ми приїхали. Покажете собаку, далеко вона від вас? Покажу. Чихуахуа. Чихуахуа. Так, ми зробили їй... екстрено чіп в Ужгороді для того, щоб з нею виїхати, усі необхідні документи і приїхали. Так, але якщо б мене навіть спитали, що найкраще відбулося з тобою в Германії, за що ти, ну, можливо, вдячна або що, так це ж за шанс для моєї собаки. Це просто чудо, що цей лікар зробив. Так, це дуже великі кошти, яких у мене не було, але, на щастя, в Німеччині на кожну послугу є кредит. Ветеринарам Німеччини наш респект. Що по медицині для людей? Краще не хворіти? По медицині для людей. Парацетамол і бупрофен на всі випадки. Так, жарознижуючі, пити більше води і гуляти на свіжому повітрі. Це для максимальної кількості щоб випадків. Щоб попасти до лікаря, говорять, там, ти записуєшся, в тебе може там язва бути, чи ще якась там, ну, ситуація. Да? Навіть якщо такий перелом, то можна декілька місяців чекати МРТ. Записатися дуже тяжко і дуже довгий період треба чекати свій запис. Сімейного лікаря у вас не було? До сімейного лікаря можна потрапити, якщо в тебе нотфаль ситуація, якщо температура або, ну, або який екстрений випадок, то в принципі ти можеш в порядку живої черги потрапити, але якщо це екстрений випадок. Ви знаєте, скільки коштує пломба у Британії? Ні. Як ви думаєте? Близько на гривні 60 тисяч гривень, 1200-1300 фунтів. Пломбочку, пломбувати.
зубчиками. То просто... Ну, тут ми користуємося послугами стоматолога, але у нас є страховка, яка покриває ці розходи. Це тут прекрасно налаштовано, як працює страховка, в принципі, я цим задоволена, це прекрасна система, але, звісно, можу сказати, що найкраще, якщо в тебе щось заболіло, треба сісти і помолитися, щоб воно пройшло і залишилося, як, знаєте, легким іспугом. Катерина, де ви працюєте саме зараз? Я ніде не працюю, я зараз пройшла стажування. А куди пропонували? Були якісь варіанти? Мені пропонували Шпільхаль, це ігровий центр, для того, щоб я маркетолог, звісно, маркетологом мене відправлять працювати, але в мене великий досвід ресторанного бізнесу, бізнесу кафе, різного сервісу, тому що так з цим пов'язано. Ну, ви така дуже комунікабельна, я бачу. Так, тому я сказала про свої ці навики, тому мене відправляють все в гастрономію. Шпільхаль мені не підійшов, тому що... Це моя принципова позиція, не бути зв'язаним ні з якими рулетками, автоматами, ну, і таким самим це не моє місце. Тому я обрала ресторан і ходила туди на проби арбайт попрацювати, ну, як помічник на кухні. Я дуже люблю готувати. Тут який низькокваліфікаційний труд? Якщо ти не дуже знаєш мову, але тобі треба вже працювати, тому що раніше джоб-центр... Він наполягав, щоб ти вивчав далі, от після уровня B1, щоб ти вивчав B2 і далі працював по професії. Мені мій брат раніше так само і казав, навіщо в тебе така гарна професія, навіщо тебе працювати на якійсь низькокваліфікаційній роботі, заробляти маленькі кошти, якщо ти можеш вивчити мову і працювати на гарній спеціальності. Зараз дуже помінялося, після Нового року в них помінялася політика. Вони навпаки не дають добро для того, щоб люди вчили тільки деякі професії, яким вони дозволяють, або якщо тобі до 25 років, і ти перспективний ще, перспективна персона для Германії, то тобі дозволяють вчити далі мову, далі її оплачують. Ось, а мені говорять, ну, значить, мова – це гарно, але наша задача зараз вас відправити на роботу, а тоді ми мову, може, і вивчимо. Ви, коли будете працювати, то і мову гарно вивчите. Ви влаштувались на роботу. Так. Впевнений, що німці до вас ставляться дуже-дуже файно. Але чи відчуваєте ви, що ви такі там чужі люди? Звісно, відчуваємо. І, чи якийсь другий сорт? Чи, нас, нас сприймають меншовартісними. Вони навіть, коли ми спілкуємося, ну, наприклад, на курсах, нам розповідають про якісь традиції або про якісь системи, які є в Німеччині. І так дивуються, що у нас це також є, або що ми, що у нас це навіть краще. І що приємно, з того часу, як така велика кількість українців потрапила в Німеччину, у них деякі процеси стали діджиталізуватися. Тобто вже є електронні терміни, що раніше такого не було, треба було постояти в черзі для того, щоб отримати, ну, грубо кажучи, цей талончик. Зараз ця послуга діджиталізується. І я думаю, що це... просто напряму пов'язано з тим, що багато українців приїхало сюди. Вони дуже, багато українців. Вони інертні. Вони не розуміють, вони так дивуються, коли українець може і те. Люди, які займалися ремеслом, наприклад, там майстри ногтєвої естетики або перукарі, вони дуже швидко можуть тут себе знайти, тому що ремесло є ремесло. Якщо можна додавати такий сервіс, не знаючи мову. А як ви відчуваєте, що ви чужі? Розкрийте питання, будь ласка. Відповідь. Як я відчуваю? Так. Ну, а тут відповідь в самому питанні. Я це просто відчуваю. Мені про це не говорять, але я відчуваю, що чужі. Як часто німці питаєте, коли ви поїдете додому? Нікого не питають. Мене питають німці, з якими я співмешу, в одному будинку, наприклад. Вони питають, коли я поїду додому, для того, щоб мене закликати, не їдь додому. Не їдь додому для тебе і для дитини. У мене поруч нема таких німців, які хотіли би, щоб я скоріше поїхала, яким я набридла. Слава Богу, поруч зі мною є такі німці, які, наприклад... наполягають на тому, щоб я залишилася, що це краще для мене, для моєї дитини, для моєї сім'ї. Дуже багато німців допомагають нам
для допомагають нам соціалізуватися, інтегруватися нам в суспільство. У вас є якісь там чати, форуми, групи? Є чати, форуми, групи. Частково вони корисні, чесно кажучи, я не люблю все це читати. У мене є подруга, яка все читає, і головне, вона мені каже, або якщо мене щось цікавить, то я телефоную їй, і вона знає відповіді на всі питання. Ви дуже позитивна людина, і складається таке відчуття, що ви намагаєтесь як вам сказати, сприймати все, що відбувається, на дуже такому рівні, дуже потужному. Ви розумієте, да, що ви не на своїй землі, ви не в Україні, але життя продовжується, життя бентежне та непередбачене. Так, треба зібрати себе в руки і жити то життя, тому що, чесно кажучи, життя – це в Україні. Тут це як ніби існування. Ти бачиш, ти живеш у безпеці начебто, ти бачиш гарне навкруги, але це якось як мімо каси проходить. Начебто оцих 2 років у мене й не було, наче нічого не залишилося в пам'яті, все стирається. Тут просто існування, ти не можеш радіти, бути повноцінно щасливим. От навіть ту красу, що ти бачиш, вона не так сприймається, як би ти приїхав сюди за інших обставин. Які самі такі 3-5 проблем на протязі 2 років у вас було? Ну, це перш за все мовна проблема. Це навіть на бутовому рівні ти стикаєшся з купою труднощів, коли ти навіть у заповненому трамваї не можеш протиснутися до дверей, бо ти елементарно не можеш сказати, можна мені пройти, ти не знаєш, бо ця мова – це космос. Я тільки через 2 роки зрозуміла, як це сказати в різних інтерпретаціях. Ти не можеш купити спочатку, півроку, потрібно, щоб адаптуватися. Певний продукт, бо ти не розумієш, що на етикетці написано. Я 4 рази купляла різні продукти, поки зрозуміла, що таке сметана. Якось так. Це проблема. Грошей вистачає у вас на життя? І скільки у вас дітей? 1-2 дітей? У мене 1 донька. Одна донька. Скільки років? 10. 10, так. Угу. Допомагає мамі? Ну так, вона намагається, в неї є хатні обов'язки, і вона намагається їх робити. Вона завела собі друзів? Так, вона спілкується з дітьми, які приїхали з нею з України, і вона вже на 2-му році нашого життя може спілкуватися з німецькими дітьми, і так з ними товаришує. А з ким ви спілкуєтесь? А в мене дуже велике коло спілкування. Окрім собаки? Дуже велике коло спілкування. Я тут відчуваю дуже велику... Я не маю на увазі онлайн, а так, реально. Так і є, я заповнила цю пустоту. Це така була, таке одиночество, така тоска і така пустота, яку просто, якщо ти не можеш це змінити, треба змінити це відношення до цього. І я почала заповнювати цю порожнечу. Дивитися, може, під різними кутами і шукати вихід. Якщо вже я мушу бути тут, я дуже хочу додому. Мене чоловік не пускає, він каже, вважає, що... Чоловік з вами? Ні, він там. Він ніколи в Україні, не приїхав. Так, він каже, вважає, що це в тебе така довготривала випуска. Це було 5 чи 6 березня, вже не випускали. Так, да. І... У нас ще все життя попереду. Я і живу тут. Тут якось живу це життя в самотності. У мене вже декілька разів була депресія. Я зрозуміла, що це таке, раніше в мене ніколи не було. Але якось довелося себе зібрати і почати жити те життя знову і знову, знову і знову. А коло у мене спілкування велике. У мене дуже багато знайомих і на курсах, і я займаюся фітнесом. Треба цю порожнечу якось заповнювати. Треба знаходити можливості, як тут жити. Якщо закритися в своїй капсулі і сконцентруватися на своїй депресії, на своїх думках, це дуже тяжко. Нікуди не виходити з квартири, можна поїхати розумом. Тому це все спілкування. Тут дуже є прекрасна організація, яка нас інтегрує. Брюкефе називається. По-місцевому це називається Шпрах-кафе. Це такі літні жіночки, які вже на пенсії, і вони допомагають нам, жінкам, інтегруватися у це суспільство. Ми підійшли до самого головного питання. Да. Я хотів вас ще запитати, як ви проводите час у вихідні.
як відпочивають німці, ну і звісно ви. Є такі моменти у вас там, як вони відпочивають? П'ють пиво? Німці відпочивають причудово. Особливо німці, які вже літні, які вже вижили на пенсію. Дуже багато є негативних моментів в Німеччині, які мені не подобаються, які у нас набагато краще організовані, крім соціального захисту, крім інфраструктури в плані автобусів, транспортної мережі. Оце все я би перейняла цей досвід і імплементувала у нас в Україні. Тому що стара людина, інвалід, вони зовсім безпечно себе тут відчувають. Вони на кріслах колісних або на цих візочках абсолютно спокійно переміщаються по місту. Вони посещають магазини, лікарів, їм не треба супровід, тому що вони всюди є можливість заїхати на цьому їхньому кріслі. Вони тут вільні, вони все можуть, і вони захищені державою, вони не мають чекати якісь податі, чи десь там щось підторговувати для того, щоб просто вижити. Мене дуже, це так чарівно, коли бабулька, яка ледве ходить, везе, бере оце свій візочок, який тут дуже популярний, одіне білі макасінки і йде зі своїми подружками пити каву. У них німці дуже такі прогностичні, у них все прогнози, все плани. Наприклад, якщо вони ходять пити каву, то вони ходять пити каву по п'ятницям в певний час. І ніщо не може їм змінити цей їх графік. Оце мені подобається. Люди дуже, вони дуже гарно відпочивають в суботу і неділю. Так, ніби їх нічого не бентежить. Впевнений, що до вас залицялися німці. Ну, ви така україночка. Україночки ж саме найчарівніші, неймовірні, неперевершені жіночки. Та певно. І цим ми дратуємо, можна сказати, і німців. Бо українки дуже гарні, вони дуже відрізняються серед усіх інших. Але, ну, залицялися, так. Але мені це зовсім не цікаво, я не приїхала сюди. А що ви відповідали німцям, так, щоб їх, ну, не образити? Ну, вибачте, але я заміжня, так? Якось так? Я казала, що я заміжня, і мене абсолютно не цікавить тут ніяка романтика. І, кромі мого чоловіка, всі інші чоловіки для мене – це просто люди. Я не звертаю на це уваги. Мені не вистачає, дуже не вистачає уваги свого чоловіка. Я дуже його люблю, я дуже хочу до нього, я дуже сумую, дуже хочу до нього. Просто ми з вами підійшли до головного питання наших моїх діалогів з українцями, які з певних причин, підкреслюю, початку повномасштабної війни виїхали з України, рятуючи своє життя, жінки та діти, життя дітей. Президент України Володимир Зеленський, звертаючись до українців, перебуваючих за кордоном, пропонує їм повертатися. Повертайтесь, відбудовувати нову щасливу Україну. Я завжди говорив, сподіваюсь, хотілося без корупції та крадіжок. Ви знаєте, про що я тему політики та того трендиця, який тут відбувається, не торкаюсь в наших ефірах, тому що мене безпосередньо цікавить життя українців, які живуть за кордоном, ваше життя. Політика то може бути окремий проєкт, але це просто люди. Так він, повертайтесь в Україну, але де жити, чим займатися, гарантії безпеки. Дуже багато питань. Чи готові ви повернутися в Україну? Якщо так, за яких умов? Якщо ні, з яких причин ні? Я готова повернутися в Україну, тим більше я цього дуже хочу, як тільки стане безпечно насамперед для моєї дитини. Я дуже хочу повернутися. Ну, закінчиться як мінімум активна фаза війни. Як мінімум закінчиться активна фаза війни, і хоча б в тому регіоні, де проживаю я, буде безпечно для існування моєї дитини. Я дуже цього чекаю, і я всі ці 2 роки живу на валізах. Чи видихнули ви, це я маю на увазі, чи стало вам спокійніше на душі? Отак? Ні. Не стало? Ні, не стало. І скажу вам, на відстані переживати за ці всі обставини ще складніше, ніж знаходячись там, де все літає. Ми були на Новий рік в Україні і 2 січня застали оцю саму масштабну атаку. Ви виїжджали в Україну, повертались на якийсь деякий час? На 9 днів ми приїхали додому, бо ми дуже скучили, у нас була нібито відпустка. По нашому небу, по нашій землі, по спілкуванню, так?
Ну, за рідною землею, за чоловіком. Я, коли побачила надпис України, я завжди плачу. Коли бачу таможню, я починаю вже плакати, бо я у себе додому. І коли від'їжджаю, плачу так само всю дорогу. Але не в тому справа. Так що з поверненням, Катерино? Що з поверненням? Я приїду, коли стане безпечно для моєї дитини. Як тільки, так і зразу. Гарантії безпеки у вас в пріоритеті, так? Так, в першу чергу. Перше. Друге. А інше вже таке. Ви повертаєтесь, гарантія безпеки, дитині є куди в садочок ходити, працевлаштування якесь, стабільна робота, може ні, чи це то таке вже? У вас приватний будинок в Броварах? Чи... Я думаю, що це справа наживна. Мені головне бути зі своїм чоловіком, своїй сім'ї, бо я щаслива тільки там, де моя сім'я. А в мене сім'я живе зараз в двох країнах. Чоловік там, а ми з дитиною тут. Це для мене дуже складно. У вас зараз є така велика можливість, завдяки нашому ефіру, звернутися до українців, які виїхали з України, виїхали в інші країни світу, виїхали саме в Німеччину, і звернутися до українців, які залишились в Україні. Будь ласка. Ну, до тих, хто виїхав, я б хотіла сказати, що не треба боятися бути засудженими. Кожна людина має право вибирати той спосіб життя, те місце для свого життя, де вона відчуває, що вона може бути щасливою, реалізованою. Ну, це все. Я не люблю, коли засуджують людей. Кожна людина – це власник свого життя. І життя дано їй для того, щоб вона була і щаслива, і щасливо його прожила. Ми вправі змінювати своє життя найкраще. Ну, знаєте, як то кажуть, риба шукає де глибше, людина шукає де краще. І це нормально. Це нормально, це персональна думка кожної людини. А тим, хто залишився, я дуже хочу закликати не ігнорувати сирени. Я зараз вмію. Я дуже закликаю всіх, я розумію цю втому. Я, звісно, не вправі так говорити, що я повністю розумію стан людей, які знаходяться в країні, де йде війна. Але я дуже прошу не ігнорувати сирену, не нехтувати укриттям. І якщо дійсно є якась небезпека, якщо лунає сирена і треба спуститися в укриття або підземний паркінг, дуже прошу не нехтувати такими... такими моментами. А що ви скажете диванним експертам, які рахують, що ви в раю? То ж не так. Ні, це не так. Це дуже складно, це депресивно, це життя мімо каси, як я вже говорила. Це одиночество, це морально дуже складно. А що скажу диванним експертам? Хто-небудь з них збираються виїжджати? Що їх очікує? Щоб вони знали. Бо вони подумають, що вони їдуть в такий райочок, де дуже файно і так далі. Треба налаштуватись на те, що це просто нове життя. Треба буде почати життя спочатку. Треба буде облаштувати свій бит найперше. Якщо людина вже досягла якихось кар'єрних злетів, то тут це все спочатку, це прибиральник і зоон, якщо людина не знає німецької мови. Це кар'єра, це спілкування, адже людина не може поїхати разом з усім колом своїх близьких людей. Це буде таке одиночество на таку велику кількість років, що просто, якщо людина нехтує цим, то... Ви знаєте, в мене коли була перша співрозмовниця, дівчинка з Варшави, червоний диплом психолога університету імені Шевченко. І в Польщі хостел, і прибирати не тільки номери. У мене червоний диплом, я економіст, я маркетолог, у мене великий досвід в маркетингу, але я піду працювати в ресторан, тому що я не знаю мови. Але я так і сказала, що я спочатку... піду у вас попрацюю на кухні, вивчу мову і почну вам там менеджеріть, тому що в мене є дуже великий досвід ресторанного бізнесу. Ну, якось так. Спочатку чогось малого почнемо. Да, ми всі хочемо, щоб війна, хоча б активна фаза, вона завершилась. Ми дуже хочемо, щоб
українці поверталися в Україну, але що очікує українців, які повернуться в Україну? Чи будуть робочі місця? Чи будуть якісь відповідні умови для того, щоб працювати? Чи не буде притисняти чинна влада малий та середній бізнес там і так далі? Дуже багато питань до чинної влади. Ви знаєте, якщо ми щось хочемо змінити та побудувати нову Україну, це ж не тільки для себе, це насамперед для наших дітей, бо діти наше майбутнє. Ну, я думаю, що для себе ми не встигнемо. Якщо ж принаймні зараз розпочинати, то для себе навряд чи встигнемо, а для дітей треба. Але ж це буде робити той, хто, для кого це важливо, хто пускає коріння в Україні і хто хоче там бачити своє майбутнє. Але я й не засуджую тих, для яких, якщо можна так сказати, війна дала шанс змінити своє життя найкраще, які не могли знайти і реалізувати себе в Україні, і уїхавши в іншу країну, вони розквіли, вони стали щасливішими. Це їх право, я їх не засуджую. Так само і не засуджую диванних експертів, я взагалі про них не думаю. Ви знаєте, ви можете відповідати, можете не відповідати на моє питання, бо я обіцяв, що ми не будемо говорити про політику. Те, що відбувається в Україні зараз, ви знаєте, про що я. Не крізь призму телеграм-каналів і так далі, ви спілкуєтесь з чоловіком, з людьми. Що люди думають з приводу майбутнього України та української нації, людей? Ну, тут також думки у людей дуже розділяються, вони просто полярні. Від серед людей завжди є реалісти, фаталісти, є оптимісти. Я не можу сказати якусь думку свою, тому що я не експерт, я зовсім аполітична людина. Катерина, я хотів би вам подякувати. Ми робимо одну дуже корисну справу. Я дуже хочу, щоб українці, які мешкають в Україні, розуміли, що ті люди, які виїхали з України, то вони щасливі і нещасливі водночас. Так і є. Сподіваюсь, в те, що ви робите, це на благо. Надіюсь і вірю, що це так і є. Я вам дуже дякую. Вам гарного дня. Навзаєм. Я не знаю, ми переможемо, але коли і як, якою ціною, я не знаю, то велика біда. Я думаю, що обов'язково переможемо, але, на жаль, якою ціною, це справді питання. Так, так, так. Дякую вам. Ми на зв'язочку з вами? Так. Ви неймовірно. Дякую. Всього найкращого. До побачення. Дякую.